У нас є певні успіхи, та знову ж таки успіхи даються великою ціною, успіхи даються кров'ю і життями, на жаль, наших військовослужбовців. І про що я хотів би наголосити, цих хлопців, які загинули за нашу країну, які віддали найцінніше, що в них було, життя, які захищають нашу країну вже з небес, повинні всі пам'ятати, всі знати, а ми за них тут будемо мститися. В Кацапів дійсно ситуація на Бахмутському напрямку, зокрема, в принципі, складна, тому що їхні підвози БК, їхні підвози ротаційні, підвози їхньої провізії, вони прострілюються і, відповідно, гаряче на підходах. Тому вони там зараз, як по суті, як щурі в клітці. Я щиро сподіваюся, що не хотів би зараз в прямому етері відкривати всі карти. Скажу так, приймається величезний спектр дій з приводу того, щоб як можна більше знищити окупантів, в принципі, по всій лінії зіткнення, і за Бахмутському напрямку, зокрема, і однозначно вберегти як можна більше життів наших військовослужбовців. Для цього і нам, батальйону «Свобода», і гвардії «Рубіж», і, я переконаний, іншим підрозділом, потрібно більше арти новітньої, більше броні новітньої, більше БПЛА новітніх і більше реп-систем. Оце все в комплексі дасть змогу нам як можна швидше і якісніше виконувати завдання і виконувати накази, які перед нами стоять. І, в принципі, захищати нашу країну і знищувати кацапів з терен нашої країни.